Єдність у різноманітті. Під таким гаслом у Києві відбувся День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Свято об'єднало представників корінних народів і національних спільнот України. На сцені народні танці, музика, а поруч національна кухня і традиційний одяг. Нам потрібен якийсь такий згусток, такий день, коли б ми, українці, пошанували внесок наших братів, сестер різного етнічного і релігійного походження, їхній внесок в загальноукраїнську скарбницю. На початку заходу усіх учасників форуму зустрічає хлібна станція. Тут представлені хлібобулочні вироби корінних народів України та національних спільнот. Ми куштуємо румунський хліб, який тільки що був поданий на сцені. І ми пригостились хлібом. Дуже смачний хліб. Я взяла крымская пахлава, потом у румынов взяла такую штучку хлебец, потом это у азербайджанов пахлава. И мы хотим со своей спільнотой это все попробовать. Окрім концерту та частувань, у межах заходу провели всеукраїнський форум національних меншин і корінних народів. Свою культуру та традиції тут представили кримські татари, греки, грузини, казахи. Особисто для мене це свято моєї сім'ї, бо я є представником грецької національної спільноти. Грекам ура, як і всім рештам представницям національних спільнот. І сьогодні це дійсно свято державності. А це дерево пам'яті. Саме тут усі охочі можуть зав'язати стрічку для вшанування пам'яті загиблих героїв. Також учасники заходу продовжили ще одну традицію – висадку дерев у ботанічному саду імені Гришка. Її започаткували торік. Цього разу сад поповнився новими рослинами від різних спільнот. Зокрема, кримські татари висадили яблуню. Це яблуня, яка має бути максимально притаманна для цих місцевостей, щоб вона, бо це не Крим, але це Київ, це столиця, щоб вона тут чудово росла. День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття в Україні офіційно започаткували в 2024 році. Його мета – вшанувати внесок усіх національних спільнот і корінних народів у захист української державності, незалежності і суверенітету. Крістіна Черновалова, Сергій Дунда, Суспільне новини, Крим.